Чому один із найглибших природних портів Середземного моря опинився в крихітному містечку між Ніццею та Монако? Відповідь починається тут, на схилах, де пастельні фасади дивляться на воду. Плато Валансоль – один із головних регіонів вирощування лаванди в Провансі. Рівні ряди фіолетових кущів тягнуться до горизонту. Лаванда цвіте з кінця червня до середини серпня, і тоді повітря наповнюється густим ароматом. З неї виробляють ефірну олію, мило та мед. Горд – одне з найкрасивіших сіл Франції, розташоване на вершині скелястого пагорба в природному парку Люберон. Кам'яні будинки з теракотовими дахами щільно туляться один до одного, утворюючи середньовічний лабіринт вуличок. Звідси відкривається краєвид на долину. Аббатство Сен-Анг заснували 1148 року цистерціанські ченці. Романська архітектура зі світлого каменю оточена лавандовими полями, які й досі обробляють монахи. Мед із тутешньої лаванди продають у монастирській крамниці. Лебо-де-Прованс було центром могутнього середньовічного князівства. Село приліпилося до вапнякового плато, над яким височіють руїни замку. Звідти видно альпійські пагорби та рівнину Крау. У 13 столітті тут карбували власну монету, а сьогодні вузькі вулички ведуть повз галереї та ремісничі майстерні. Вердонська ущелина сягає глибини до 700 метрів, через що її називають Великим каньйоном Європи. Річка Вердон прорізала вапнякові скелі, набуваючи бірюзового відтінку від мінералів. Понад 100 років тому тут проклали перші стежки для піших прогулянок, а сьогодні сюди приїжджають заради каякінгу та скелелазіння. Ущелина простяглася на 25 кілометрів, і місцями її ширина звужується до кількох метрів. Регіональний природний парк Передальпів Лазурного берега створили 2012 року, аби зберегти ці гірські хребти, вкриті сосновими ісами. Часто вранці долини заповнює хмара, і лише вершини виступають над нею. У ясну погоду звідси видно засніжені Альпи на горизонті. Тут мешкають сарни, орли та рідкісні метелики, а старі пастуші стежки перетворили на туристичні маршрути. Каланг-Данво – один із найкрасивіших каланків поблизу Касіса. Вузька затока з бірюзовою водою затиснута між прямовисними вапняковими скелями. Дістатися сюди можна лише пішки або на човні.
Англійська набережна в Ніцці простягається на 7 кілометрів уздовж затоки Ангелів. Її збудували на початку 19 століття на кошти англійської аристократії, яка зимувала тут. Широка смуга галькового пляжу, пальми та блакитне море стали символом Лазурного берега. Уздовж набережної стоять готелі епохи Бель-Епок, а велосипедна доріжка дозволяє об'їхати всю бухту. Набережна Круазет у Каннах відома розкішними готелями та пляжними клубами. Щороку в травні тут проходить Каннський кінофестиваль, і тоді пляж перетворюється на місце зустрічі зірок. Готель «Калтон» відкрили 1911 року. Його фасад прикрашають два куполи, які, за легендою, повторюють форму грудей куртизанки. Відтоді він став одним із символів Кан. Лесюке – найстаріший район Кан, розташований на пагорбі над портом. Вузькі бруковані вулички ведуть угору до годинникової вежі та церкви Нотр-Дам-де-Л'Есперанс 15 століття. Звідси видно всю Круазет і море. Сен-Тропе став відомим завдяки фільмам 1950-х років із Брижит Бардо. Гавань заповнена розкішними яхтами, а над нею височіє цитадель 16 століття, збудована для захисту узбережжя. Вузькі вулички старого міста зберігають атмосферу рибальського селища. Ментон розташований на самому кордоні з Італією. Барокова базиліка Сен-Мішель 17 століття підноситься над кольоровими фасадами старого міста. Завдяки м'якому мікроклімату тут ростуть лимони та пальми. І щороку в лютому проходить лимонний фестиваль. Палац Лоншан збудували 1869 року на честь завершення каналу, який уперше забезпечив Марсель прісною водою. Центральний фонтан оточений колонадою та скульптурами, що символізують річки Дюранс і Рону. Усередині розташовані музей образотворчих мистецтв та музей природничої історії. Старий порт Марселя існує з античних часів. Місто заснували греки 600 року до нашої ери. Гавань заповнена вітрильниками, а вхід охороняють форти Сен-Жан та Сен-Ніколя 17 століття.
В'єй-Шаріте – колишній притулок для бідних, збудований у 17 столітті. Його неокласичний купол із фронтоном домінує над внутрішнім двором. Сьогодні тут розміщені музеї та виставкові зали. Папський палац в Авіньйоні – найбільший готичний палац у світі. Він слугував резиденцією пап з 1309 до 1377 року, коли Авіньйон був центром католицького світу. Масивні стіни з кранеляжами та вежі нагадують більше фортецю, ніж палац. Рона тече до моря, де ми починали, до глибокого порту Вільфранш. На Роше-де-Дом, біля статуї Діви Марії 1859 року, Прованс прощається з водою.